Отже, другою не менш важливою гілкою християнства є католицизм. Цей напрям сповідують майже 1,5 мільярда мешканців нашої планети. Детальніше про католиків розкажу вам я, Анастасія Браїловська. Не прогавте і дізнайтесь багато нового! Які асоціації у вас викликає слово католицизм? Довго розгадувати не будемо. Воно означає соборність, єдність, величність. Тобто це одна із основних світових релігій – напрямок християнства. Зародилась католицька церква, звісно, із народженням Ісуса Христа і формувалась впродовж віків. Цю течію християнства розвивали за часів славнозвісної Римської імперії. Коли люди перестали вірити в античних богів, тобто Зевса, Афродіту, Ероса і так далі, а натомість з'явилась нова християнська цивілізація. Визначною подією для католицизму був великий розкол християнської церкви на Західну і Східну, тобто православну. Як ви знаєте з попереднього сюжету, це було в 11 столітті. Так звана Західна церква і досі називається католицькою. Вірними католицизму тоді були мешканці здебільшого західноєвропейських країн, тобто Італії, Франції, Бельгії та Португалії. Найвищою духовною особою і наставником вірян став Папа Римський. В перекладі це означає «батько». Таку високу церковну посаду встановили на честь апостола Петра, який помер у Римі. За Євангелієм, Папа – це його наступник. Із 1870 року його наділили найвищою і повною владою над католицькою церквою у питаннях віри, моралі та дисципліни. Вважається, що всі вчинки папи є неосудними та абсолютно правильними, адже думки цій людині нашіптує сам Бог. Папа віками очолює Святий Престол та місто-державу під назвою Ватикан, що займає 44 гектари. Це резиденція, неначе білий дім для президента США. Також у розпорядженні папи базиліка Святого Петра – це найбільший католицький храм світу. Але окрім прав, папа має і дуже почесні обов'язки. Він стежить за правильністю католицьких вчень, скликає та веде Вселенські собори. Тобто зібрання духовної верхівки призначає єпископів. Також папа – головний церковний суддя. Цікаво, що понтифікс – це посада на все життя. В історії відомо лише декілька випадків зречення такого титулу. Так, 2 роки тому зробив папа Бенедикт XVI. Мовляв, забракло здоров'я для виконання великої місії. Його наступником став Франциск. Варто знати, що католицьке віровчення базується на Біблії та священному переданні. Це зібрання документів та рішень, прийнятих на усіх Вселенських соборах, тобто зібраннях церковної влади. Католицизм вчить, що Бог єдиний і є у 3 обличчях. Бог Отець, Син Божий, тобто Ісус Христос, і Святий Дух. А головні поняття для людей – це віра, надія, любов і виконання заповідей Божих. Католицизм характерний вшануванням різних святих. Їх у цій гілці християнства понад 20 тисяч. Найбільшими святами є 3 дні Пасхи та Різдво. Як ви вже знаєте, католицизм є найбільшою гілкою християнства. Це основна релігія у Європі та Скандинавії, поширена у Америці, Мексиці, Кубі та Китаї. А 6% населення України – католики. Мене звати Анастасія Браїловська, і я вам розповіла чимало цікавих фактів про католицизм. Вчіться, розвивайтесь та дивіться рожеві окуляри. Па-па!